У загальноосвітній школі-інтернаті Центру загальної профільної освіти та комплексної реабілітації третій місяць поспіль приміщення обігріваються за рахунок палетної котельні. Пальне – дерев'яні гранули. Вони не лише екологічно чисті, а й забезпечують високу теплу. Результати дуже великі. Розумієте, по кожній спальній кімнаті, по кожному учбовому класу температура піднялася на 3-5 градусів. У закладі навчається 309 дітей. З них половина перебуває в інтернаті цілодобово. Після того, як тут відмовились від газу, керівництву вдалося зекономити близько 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день ці кошти, які економить учбовий заклад, ми можемо при розподілі головного розпорядника коштів перенаправити на проведення ремонтних робіт, що дає можливість не тільки покращувати умови проживання та перебування дітей в учбовому закладі. Загальна вартість котельні – 8 мільйонів гривень. Її фінансують коштом обласного бюджету. Голова обласної ради каже, планують ввести таку систему опалення і в інших навчальних закладах. Необхідна площа дійсно для таких вкладень, тому не всі заклади, на жаль, підійдуть для такого проєкту, але є ті, які ми вже зазначили, я думаю, що найближчим часом. Ми, як обласна рада, будемо впливати на це, щоб не було ніяких перепонів бюрократичних, а щоб змогли реалізувати цей проєкт. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.